Ми знаходимося зараз в Інституті проблем сучасного мистецтва на проєкті «Візіократія», який проходить в рамках платформи «Новітні спрямування». І цього року, як і зазвичай, ми організували open call і провели, і відібрали найбільш, скажімо так, роботи, які відповідають темі нашого проєкту. Тема проєкту пов'язана з теоріями візуального сприйняття. І, власне, зараз, коли там ми знаходимося в ситуації пандемії, тема, з одного боку, розширення потоку інформації, з іншого боку, перебування в ізоляції, вона наштовхує на думку про те, що цей потік інформації візуальної, він зараз, він тільки прискорюється, збільшується і урізноманітнюється. І виникає проблема, як підсумувати, класифікувати цю інформацію. І таким чином, для того, щоб робити висновки, треба якоюсь мірою віддалитись від цієї інформації і переосмислити цю інформацію вже для якихось висновків. Сама концепція візіократії має декілька таких референтних точок. Першою є мистецтво початку ХХ століття, зокрема авангард. В концепції є посилання на роботи Казиміра Малевича «Чорний квадрат». І в експозиції є декілька художників, які зробили досить очевидні посилання на цю роботу, проте вже в сучасному контексті. Також є ідея зображення як інструменту маніпуляції, що також отримала розвиток в експозиції. І однією з прикметних особливостей цього року, 2020, є те, що всі проекти, які ми відібрали, є за відкритим конкурсом. І це для нас є дуже важливим пунктом, адже раніше був певний відсоток запрошених художників і певний відсоток художників, відібраних за конкурсом. В цьому році ми вже довели наш конкурс до 100%. Я би хотів сказати ще про тему проєкту, що для нас вирішення цієї діалектики, скажімо так, наближення до інформації. Тобто сучасній людині потрібно так чи інакше розуміти контекст, занурюватись в цей інформаційний потік, аналізувати. А з іншого боку, віддалитись від цього і абстрагуватись. І в цьому контексті нам була дуже близька філософія Поля Вірільєва, який висував таку концепцію, як індустріалізація зору. Тобто зараз, коли сучасна людина переглядає ці всі стрічки, то вся ця інформація, кожен день, коли ти бачиш там аварії, війни, якісь такі події, то сприйняття трошки притуплюється від цього, і ти вже не можеш сприймати це як унікальну подію. І в цьому плані отут як того, що підкрадається цинізм у цю ситуацію. І люди стають більш якби поверховими до цих всіх подій. І таким чином відбувається така індустріалізація зору. А з іншого боку, цікавою є ідея того, що переглядаючи ці всі картинки, які недоступні оку, які створені за допомогою цифрових камер, ми якби занурюємося в таку гру, в якій нам здається, що розширюється наш контроль над ситуацією, над тим, що відбувається. Ми дивимося на різні особисті фотографії, постійно новини і так далі, і це вже перетворюється на гру. І зараз, наприклад, теж така розповсюджена тенденція – це ставити скрізь відеокамери. І з одного боку, можна зрозуміти, хочеться бачити, якби контролювати цей простір, контролювати, щоб там хтось не скоїв якийсь злочин. І це начебто підкупає ця ситуація контролю. Але з іншого боку, ми опиняємося в ситуації, коли можуть контролювати вже нас. І тут є небезпека. З одного боку, у нас з'являється контроль, а з іншого боку, ми самі можемо стати жертвами цього контролю. Знаходимося на виставці молодих художників. Це не кінець кар'єри, це тільки початок. Ми підтримуємо бажання, наснагу художників, які хтось знайшов себе, хтось тільки шукає.